оточення. Місце, де школярі не лише читають, але й роблять уроки. У бібліотеці на вулиці Семененка для дітей створили затишну домашню атмосферу. І з ними займаються вихователі і волонтери. Ще там можна подивитися мультики, фільми і поспілкуватися з друзями. Щодня сюди приходить 200-300 дітей. Мені подобається сюди ходити, тут гарні програми є, тут можна за комп'ютером там щось пошукати собі, почитати щось, якісь книжки цікаві. Це одна з восьми львівських бібліотек, яка отримала комп'ютери від фонду Біла та Мелінди Гейтс за програмою «Бібліоміст». Тож тут діти можуть вільно користуватися інтернетом. Мені тут подобається, тому що тут зробили комп'ютер, поки я не маю комп'ютера, і я можу сюди звернутися, подивитися, що тут. Ну, поки зараз роблю, дивлюся, я вчаю перську мову. До Єврочемпіонату тут уже створили першу в Україні дитячу фан-зону, де читачі бібліотеки переглядатимуть футбольні матчі. Діти зможуть і переглядати, і обговорювати, і обмінюватися думками, і зустрічатися з юними футболістами, це вихованцями спортивних шкіл, і з тренерами, я так думаю, що з легендами львівського футболу. Тут також влаштовують зустрічі з письменниками, акторами та художниками. Так заохочують дітей дізнаватися більше і брати до рук книгу. Активних читачів тут не бракує. Спільно із бібліотекою, спільно із міською радою ми будемо працювати над вивченням запитів від користувачів для того, щоб максимально створити таку збірку книг і збірку на мультимедійних носіях, CD, DVD і так далі, яка би максимально відповідала їхнім потребам. У Львові створять перший в Україні мультимедійний центр на базі бібліотеки для дорослих імені Лесі Українки. Ірина Кондратюк, Олег Кухар, наш репортер. Йорданське моржування.